причини і за кодексом честі ми чинимо. Не для вигод і пільг, не для слави і хвали. Є високий шляхетний закон між мужчинами. Як не я, тоді хто? Не тепер, то коли? У 60-ті роки мусила з'явитися опозиція. Ми не будували совєтську державу. Це була опозиція проти держави, опозиція проти режиму, який всі сили поклав на зміцнення держави задля держави. Не держава для людини, а людина для держави. Ясно, що ми були опозицією, і ми закладали фундамент іншої держави. Те активне покоління шістдесятників вирізнилося саме своєю ефірністю, саме своєю здатністю відстоювати за будь-яку ціну. Наша велика щаслива доля полягає в тому, що в боротьбі за українську незалежність після першої української революції ми не мали ніяких отаких прогалин. Той процес був безперервним. І якщо ми сьогодні говоримо про те, що збройна боротьба УПА закінчилася в 52-му році, то я хочу вам сказати, що перші підпільні організації у всій Україні теж виникали в 52-му році. На зміну збройній боротьбі прийшла підпільна організація, яка озброїлася словом. Але я ще хотів звернути увагу вашу, що йдеться не про тільки фактор Галицький. Десь там далеко, на півночі, на Берестейщині, живе Леонюк Володимир, хлопець 10-класник, шукає українські книжки, бо там повністю все білорусифікується, і створює нелегальну організацію, і у 52-му році той 20-річний хлопець теж попадає у тюрму. Кажуть, що були окремі організації і в цьому, і на Дніпрянщині. Про що йдеться? Йдеться про те, що не закінчився один етап, як вибухнув другий. Включно до 60-х років. Але виявилося, що ці організації виникали, зникали, а хвилі широкі по українському морю вони не пускали. Люди про них не знали. Їх заарештовували, кидали в концтабори, і вони були ізольовані громадськості. В 1961 році група Лук'яненка, Українська робітничо-селянська спілка, їх 8 чоловік були заарештовані. І про це ніхто не знав. Я жив у Львові, я тільки чув, арештували юристів. Коли я вчився на юридичному факультеті в Московському університеті, то я вирішив створити підпільну організацію для боротьби за незалежність України. Я добився призначення з університету у Львівську область, бо там сприятливі умови були для цього. Найшов людей, і ми створили Українську робітничо-селянську спілку. Завдання цієї спілки полягало в тому, щоб на основі статті 17 Конституції Союзу РСР та статті 14 Конституції України вивести Україну зі складу Радянського Союзу і створити незалежну українську державу. Прагнення до незалежності, до виходу із Союзу не суперечило так само міжнародному праву і тим міжнародним документам, які попідписував Радянський Союз. Отже ж, я хотів скористатися і внутрішнім, і зовнішнім міжнародним законодавством для того, щоб поставити питання про вихід на основі закону України із складу Радянського Союзу і створити незалежну державу. Ясна річ, що радянське керівництво, керівництво імперії, воно тільки посміялося над цим таким нібито використанням закону, арештувало нас і 7 чоловік судили. Мене присудили до розстрілу, а потім замінили цей розстріл на 15 років. Інших 6 чоловік засудили також до великих строків ув'язнення. Кандиба дістав 15 років, Вірун 12, решта 10 і 2 чоловіка по 7 років дістали. Багатьом людям здається, що боротьба – це є збройна боротьба, виразна боротьба, атаки, наступ, відступ. Насправді боротьба – це щоденне завойовування позицій. Оце є справжня щоденна боротьба, яка має
певну спрямованість, яка має певну ціль і певну моральну основу. Я сказав би, що в 60-ті роки були різні форми боротьби. Була форма підпільної боротьби, і це окрема сторінка. Про неї мало хто знав, а тільки потім були чутки про те, що викрили підпілля, заарештували. В квітні 62-го року приїжджає до Львова велика група киян. Ось вони дають вечір. Це було якесь одкровення. Ми одразу з першого дня повірили один одному. Я був захоплений тим віршем, якого тисячу раз цитую Івана Драча «Куди йдемо». Є такі вірші, які десь там в мене навіть позабувалися, потім мені хлопці їх нагадували. Цей вірш «Куди йдемо, яка нас віра кида на кам'яні вітри, якого вигвалтим звіра, щоб ним сконати до пори, атомні цвяхи, мудрі бляхи і філософські манівці, і сита морда костомахи з кривавим прапором в руці». Його виступ був унікальний в спілці письменників в університеті, а після цього вечором я зустрівся із Дзюбою, і ми почали говорити про те, а що нам далі робити. Він каже, треба якісь ідеології якась. Я кажу, слухайте, є ж досвід підпілля. Він каже, ні, нам потрібно це робити на базі офіційної ідеології марксистської. Через кілька місяців приїжджає Іван Світличний із своєю дружиною, з Надією, група киян знову приїжджає. І в нас відбулася розмова, Богдан Горинь, брат мій, я і Іван. Як ми повинні діяти? Що ми повинні робити? А Іван Світличний сказав, ми повинні діяти легально, з відкритими грудьми йти і говорити людям. І таким чином ми швидше ми охопимо набагато більшу кількість людей. У нас була форма боротьби легальної. Тобто форма висловлювання тієї правди, яка не дозволена, але висловлювання правди в очі. Це зовсім різна правда, коли людина висловлює тихенько за чаєм один одному, і коли людина висловлює ту правду перед великою залою, при величезній кількості народу, розуміючи, що це даром не пройде, і що за це доведеться дорого платити. Якщо нечисті море і зла підступного повідь, не кажи, що не можеш, що нерви здали. Вмри, воскресни, а виконай лицарську заповідь, як не я, тоді хто? Не тепер, то коли? В'ячеслав Чорновіл, журналіст, правозахисник, член української гельсінської групи, автор книг «Лихо з розуму», «Рецидив терору», «Політв'язень», лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка та Міжнародної премії журналістів. Були в наступі, ми проводили зібрання біля пам'ятника Шевченка 22 травня. Спочатку їх дозволяли, потім почали арештовувати їх учасників. Ми проводили недозволені або напівдозволені, так хитро прикриті якоюсь іншою формою літературні вечори по підприємствах, по навчальних закладах, інститутах Києва. Ми проводили якісь зібрання десь за межами міста, виїзди. Все це ми намагалися, я пригадую, як до нас потрапили в перше видання нашої діаспори, такі патріотичні видання. І я, їдучи на роботу, далеко було їхати з Вишгорода до Львівської площі, я намагався читати ці речі так, щоб ще хтось прочитав. Ми активно намагалися впливати на людей тоді. Це була політична діяльність, звичайно, яка була одночасно і літературною, і мистецькою. Я був організатором вечора шани десь у Крімці в 63-му році. Так, його заборонили ЦК, мене вигнали з роботи. І я тоді про себе дуже багато довідався, бо я був дуже наївною людиною, я не був якийсь там пов'язаний з підпіллям чи щось подібне. Як і я, не виховувався в совєтських умовах. Але коли я довідався, що я підлюрюсь, бендерівець, мазепинець і так де, на партійних відкритих зборах, ну, це даруйте. Я зрозумів.
ганебно для мене відступитись. Я не писав ніяких покаянь. Коли відбувалися арешти 65-го року, тоді в кінотеатрі «Україна» було прилюдно заявлено про те, що Україною прокотилися арешти, що держава це хоче приховати від людей, а насправді заарештували тих, тих, тих. Тобто видавання того, що для держави було надзвичайно секретним. Про брехню, я хотів би сказати, діяли не тільки танками, діяли словом, облудним словом. Лесів Ярослав був засуджений за те, що він мав наркотики, але в житті їх не бачив ніколи. Інші звинувачили в тому, що вони займалися гвалтуванням жінок і так далі. Тобто методи були страшні, але зупинити той процес вже було неможливо. Вони запізнилися. Коли такі люди, як Василь Стус, чи Іван Дзюба, чи Іван Світличний виступали десь при невеликій аудиторії, ходила про це широка поголоска, розповідали, навколо цього створювались легенди. І тоді дуже багато людей буквально вмить ставали відомими. І не тому, що вони хотіли бути відомими, а людям дуже хотілося знати, що от є така Алла Горська, є така Людмила Семикіна, Галина Севрук, художниці, яких виключають зі спілки художників, а вони не здаються, вони не пишуть покаянної. Що є така група літературних критиків, є така група поетів, які пишуть таке, чого цензура не приймає. Це вже в наш час, коли відкрилися факт-архів. Я довідався, взяв просто ці справи, як архівіст, я на тому розуміюся. От кожна справа совершенно секретна, ЦК КПСС, інформація по просам боротьби з націоналістичними проявленнями. І це виявляється все про нас. І це тяжко читати. Цілком таємно, особий сектор ЦК КПУ. Це 62-й рік. І постанова підписана Підгорним. І прізвища, які ви тепер вже всі знаєте їх, це Драч, Вінграновський, Дрозд, Гуцула, Ліна Костенко, Шевчук. А от їхніми ватажками, виявляється ватажками, були Іван Дзюба і Іван Світличний. Це вони їх зваблювали. Я би сказав, що якщо б в нас були політичні гасла, то це дало б привід одразу розгромити за одну ніч і з усім покінчити. Ніхто в той час не був настільки наївним, щоб висувати політичні гасла. Але безперечно у всіх було на думці, що ця ніч мине, і нам треба створювати фундамент українського суспільства, української держави. Тобто ідеал незалежності – це була аксіома, про яку не говорили, але всі держали це в умі. Життя рано чи пізно перед кожним поставить питання, чи стати на захист істини, справедливості, чи тихенько змовчати. Найбільшим нашим ворогом – це є страх. Побороти в собі страх, утвердити в собі особистість, яка від своєї істини. Оце є, мабуть, покликання Боже. Я був, як в 60-х, що там можна назвати, одинак, бо я десь далеко на периферії, в невеликому містечку на Тернопільщині, вчитель, десь щось доходило до мене, якісь чутки. Але я керівник двох ансамблів великих, я сам музикант за фахом. Мої пісні вже, того, що я вже хотів, що моє внутрішнє, я знав, що треба співати, я не міг знайти. Я почав писати сам ті твори, так я став, власне, композитором, якщо так можна сказати. Я відчув раптом, що мій репертуар не влаштовує, що я не то співаю, що хочу. Ну і врешті я був заарештований. У Совєтському Союзі були окремо виділені політичні табори. Це була величезна школа політичного опору на той час. І я вдячний Богу, що я, власне, потрапив саме в той університет. Потрапив в той університет. Отже ж, тут є мої друзі. З Василем мені прийшлося сидіти якийсь час.
у цьому концтаборі 1700 чоловік, та із 1700 біля тисячі українців. Концтаборі більш український, ніж Київ, і більш українською мовою говорить. І ми собі подумали, яка трагедія. Білоруси не послали в 60-х роках концтабор жодної людини. Біда на це хворіє. Поки в імперських концтаборах знаходяться люди, поки є ті, хто готові йти в концтабори, відстоюючи національну правду, до того часу народ живе. Рвуться жили, ми зв'яжемо в вузол залізний їх. Хай нам леви позаздрять орли. Ми, мужчини, двожинні, і нашим девізом є, як не я тоді хто. Не тепер, то коли? Тоталітарний режим – це як велике і тяжке, і страшне коло, яке замкнене в собі і не дає можливості тим своїм складовим частинкам кудись просунутись, пройти за свої межі. Всі спілки творчі, і композиторів, і художників, і письменників були складовою частиною тої системи, то в кожній спілці ця система відбувалась. І відбувалось, власне, своїм тяжким, страшним режимом. Я пригадую, як на розі Хрещатика і тепер Незалежності, а зараз там будинок профспілок, але тоді була крамниця одягу. І в тій крамниці Іван Марчук, дуже талановитий, надзвичайно талановитий художник, він приїхав зі Львова, мав колосальну школу, і тоді був молодий ентузіаст, і тоді дали йому роботу, і він почав робити там розписи Ярослава Мудрого. Вони були затверджені спілкою, нормально. Але коли вже зробив він перший величезне пано, було надзвичайно прекрасне. Ну таке воно, розумієте, розкішне було, що ми ходили любуватись. І зразу дізнались про це. Прийшла комісія і мгновенно замазали, затерли, знищили це пано, заборонили робити далі. Хоч там ніякої ніби крамоли не було. Але сама ідея Ярослав Мудрий, Україна. І історія, і як вона була подана прекрасно. Це була крамола. Дерево життя я зробила на городі біля університету. І воно було простояло 6 років. Це була величезна стела. Дерево життя, на якому, по суті, була відбита творчість природи і людини. І воно простояло 6 років, і потім було теж знищено, розбито вночі. Рибачук і Мельниченко, які 11 років робили стіну скорботи. І знищили її, оцю стіну скорботу, залили бетоном теж за одну добу. От вона, система боролась проти художника. Підла наволоч рано бутує без спротиву. Рве зубами де жирно, де кайф, де калим. Ми їм ребра полічимо, віку вкоротимо. Як не я, тоді хто? Не тепер, то коли? Один з моментів, який найбільше тривожив властей, це момент зв'язку з закордоном. Звичайно, всі були шлагбауми опущені, і залізна завіса була щільною. Але приїжджали звідти туристи, було дуже багато всіляких пригод з ними, але вони вивозили дещо з Самвидаву. Саме в результаті цього виходили там чи у Франції, чи в Англії книжки, яких тут не друкували. З Канади їхали молоді люди, навіть старші, але українські комуністи, прогресисти. І ми завжди пробували когось включити з наших або молодих студентів, або людей похилого віку в ці групи. І вони тут знаходили оцей український самвидав, ці люди, які писали, чи це були вірші, чи політична публіцистика, вони за це й страждали. Їх саджали, засуджували на довгі роки ув'язнення. І ми близько співпрацювали з Міжнародною амністією в Лондоні.
І було питання, чи видавати ці твори за кордоном, чи не видавати. Чи ми цим людям пошкодимо, чи навпаки поможемо. І позиція, становище міжнародного амністії було, коли людина за кордоном стає відома, організовуються різні заходи на захист цих людей, то їм скоріше можна допомогти, на них радянська система зверне увагу. Може, менше буде переслідувати, може, будуть мати якісь своєрідні привілеї в ув'язниці чи слідці. Так що ми вирішили ці твори видавати. Ми видавали українською мовою, англійською, навіть іспанською. Це було наше завдання, в основному ми видавали твори українською і заборонені на Україні. Духовний зв'язок з діаспорою, зв'язок з видавництвами, зв'язок з радіостанціями, то був головний зв'язок зі світом. Світ дізнавався завдяки українцям там про наше існування, про наші арешти, про обшуки. І великою мірою це змушувало владу робити це тихіше і обережніше. Але цілком зрозуміло, що воно не могло стримати її агресивності. Ми, мужчини, на інших кивати не любимо. Кажеш, гиді багато. А ви де були? Ми спитаємо, як слід, і себе не забудемо. Як не я тоді хто? Не тепер, то коли? В 72-му році, коли арештували широке коло українських інтелігентів і громадських діячів, дуже важливо було, аби з'явився протест проти цих арештів. Отже, я вирішив написати листа, який мав на меті переслати у ЦК КПСС, а також один екземпляр віддати у відділ листів ЦК КПУ. Ми планували лист також розмножити для багатьох людей. Я, власне, так і зробив. Тоді я був в інституті філософії співробітником, молодшим науковим співробітником Інституту філософії. Під час роботи над листом я збирав різноманітну інформацію. Разом з Євгеном Пронюком зібрали інформацію про заарештованих і підготували її в вигляді інформаційного бюлетеня. В листі, окрім цієї інформації про ситуацію політичну, економічну тощо, звичайно, велике місце приділено захисту, правовому захисту заарештованих. Я був членом тоді КПСС, і я вважав, що необхідно також у партійну організацію нашого інституту дати екземпляр листа, щоб вони знали, чим справа. Ми вирішили підготувати більше 100 екземплярів цього листа, аби їх розмножити серед громадськості. Коли Євген Пронюк, який забирав ці листи від друкарки, повертався від друкарки, то він був по дорозі заарештований. Я також через кілька днів після подання цього листа був заарештований в Інституті філософії. І почався період слідства. Я одержав, зрештою, за написання цього листа, та крім того, поширення самбедалу, 7 років і 3 роки ув'язнення. Ти мужчина? Ти справжній мужчина? Прекрасно. Хай вітри, хай шторми, хай дев'яті вали, стіймо в скеля і пильнуй наш закон, наше гасло. Як не я, тоді хто? Не тепер. То коли? 60 не своє, вважаю. Це не перехідне явище, це етап національно-визвольної боротьби українського народу. Теж це те, що готовило нашу незалежність. Основи громадянського суспільства, за якими повинні зараз творити, і без якого у нас немає майбутнього, ці основи закладалися саме тоді тією опозицією, що боролася за свободу слова, боролася за правдиве висвітлення історії і за повернення до загальнолюдських цінностей, без яких немає фундаменту суспільства взагалі.